Один поліціянт у Кривому Розі загинув. Ще трьох рятувальники дістали з-під завалів. Вони у важкому стані в лікарні. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Ворог вдарив по середмісті о 9-й ранку. Пошкоджені 14 адміністративних будівель, культова споруда, 17 багатоквартирних та 4 приватні будинки. Потрощені більш ніж 4 десятки авто, розповіли в ОВА. За інформацією ДСНС, постраждали 52 людини. На місці удару у Кривому Розі рятувальники розгорнули пункт психологічної допомоги. Туди вже звернулися 68 людей. А у школі мистецтв працює оперативний штаб. Там можна отримати воду, їжу, будівельні матеріали для ремонту пошкоджених будинків, плівку на вікна та подати заявку на фінансову допомогу з міського бюджету. Рятувальні операції завершили, ДСНС завершили пошуки і, дякувати Богу, більш нікого не було під завалами. Зараз працюють усі комунальні служби, які розбирають завалі, також розгорнуті штаби для допомоги і розпочато подворовий обхід, поквартирний обхід задля уточнення інформації щодо руйнувань. Тож тримаємося, все буде добре, працюємо.